Спочатку, ви знаєте, 8 років думаєш, а, війна, та, ну війна. Да, це страшне, звісно, війна, це дуже. Ну, коли вони вже зайшли до нас, ми побачили, які вони жахливі люди. Перший водій, який був перед нами, він наїхав на міну. Колеса його загорілися і все пішло на нас. Вибух. Це було спонтанно все. Не знаю, що, як трапилося. Нічого мого чоловіка вихнуло на міни. Добре, що він не зірвався. Він зараз в тяжкому стані. Донечка і старший синочок. Неушкоджені. А от середненький був теж в реанімації. А зараз йому краще. All together for this moment we understand that the Ukraine is the most contaminated country at the world, and for this moment we have more than 200,000 square kilometers which is not checked yet and not demined.